Шановний Олександр Федорович, шановні друзі, відповідно до пункту 20 частини 4 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 7 статуту територіальної громади міста Одеси, за стійкість, мужність і героїзм, виявлені у захисті свого міста під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, високопрофесійну та відважну оборону міста-героя України Миколаєва, яка унеможливила захоплення ворогом міста-героя Одеси. Нагородити почетною відзнакою Одеського міського голови за оборону Одеси територіальну громаду міста-героя України Миколаєва. Дуже дякую. Дякую вам за розпорядження. Дякую. Тримайте і Діма, така. Так. Вона для кожного миколаївця, який своєю роботою робив все для оборони Півдня, Одеси, Миколаєва і взагалі нашої держави. Після війни ми обов'язково передамо це в міський музей, і вона буде таким пам'ятним знаком того, що робили люди як на передовій, так і в тилу, захищаючи нашу державу від ворога. Дуже дякуємо вам. Дякую.